Оперативно-координаційний центр служби порятунку. Саме сюди надходять перші дзвінки про пожежі та надзвичайні ситуації, які стаються у Вінниці та Вінницькій області. Диспетчери в лічені секунди мають передати всю інформацію підрозділам рятувальників, які їдуть на виклик. Вже 21 рік диспетчеркою працює вінничанка Лілія Янкова. Її врівноважений голос заспокоює людей по той бік телефону, які стали свідками чи постраждалими в надзвичайній ситуації. І чітко та професійно передає інформацію черговим рятувальникам. Служба порятунку. Газовий лічильник де саме? Газова труба, яка ваша адреса? Добре, зараз направимо машину, зрозуміло. Прошу. СМТ «Вороновиця». Горить газова труба та лічильник газовий. Робота навчила Лілію з увагою і довірою ставитись до викликів не лише від дорослих, а й від дітей. Колись нам телефонував зовсім маленький хлопчик, років до 5 вночі, і просив допомоги, тому що п'яний співмешканець колишньої мами рубав їм двері і погрожував позбавити їх життя. І, в принципі, я передала виклик в поліцію. Мама в паніці переплутала номери будинків, але все-таки поліція знайшла їх, і дійсно там був цей зловмисник. І так були врятовані, можна сказати, два життя. Із війною пов'язані найстрашніші випадки в роботі диспетчерки. Чоловік Лілії теж надзвичайник. Він гасив пожежу і рятував постраждалих після російського теракту у Вінниці 14 липня. Самій же жінці довелось приймати дзвінки після обстрілу ракетами аеропорту в Гаврішівці. Люди повідомляли про вибухи, які лунають один за одним, вогонь та жертви. І в те пекло Лілія відправляла підрозділи рятувальників. Була велика кількість жертв. Певний час тривали аварійно-рятувальні роботи по виявленню та вилученню тіл з-під завалів. Це для мене було найважче. Диспетчери на зв'язку із рятувальниками від початку виклику і весь час до ліквідації наслідків. Комунікація відпрацьована до найменших дрібниць, бо щоденно на чергування заступає понад 200 рятувальників та 60 спецавтівок. Залучення підрозділів здійснюється за територіальним принципом. Якщо в даному випадку ви говорите за Вороновиці, в Вороновиці є підрозділ пожежно-рятувальний, який найближче знаходиться до даної події. Але якщо в Вороновиці ця подія набула значних масштабних розмірів, тоді до даної події будуть залучені найближчі підрозділи. Тобто це підрозділ може бути як з Вінниці, так і з Німірова. Гасіння пожеж, порятунок потопаючих, деблокування постраждалих в аваріях. Телефонуючи до служби порятунку, окрім звичної комбінації цифр 101, люди мають чітко відповісти на питання диспетчера. Від цього залежить, яка саме техніка приїде на ліквідацію. Поверховість, на якому поверсі знаходиться людина, від цього залежить, яку кількість техніки ми будемо туди надсилати і яку саме техніку. Також скільки людей в приміщенні, чи є ще деінде в приміщенні люди. Ну, це є основним. Оперативно-координаційний центр, як і всі рятувальники, на варті безпеки та порятунку вінничан 24/7. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал «Віта».